Тим часом українська громада у Північній Америці продовжує активний збір коштів на допомогу Україні. Медичне обладнання, засоби першої екстреної допомоги, засоби зв'язку, громадська організація молодих українських активістів разом. Від початку події Євромайдану зібрала понад 200 тисяч доларів. Сьогодні ми запросили до студії засновників організації Любу Шипович та Богдана Печеняка. Дякую, друзі, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, ви з самого початку Майдану насправді дуже активно почали підтримувати Україну, українців. Що насправді вас мотивує? Ви ж тут зараз в Америці. Ну, та ми тут, фізично ми тут, а духовно ми в Україні. Ми не знаю. Я народився, Люба народилась, ми народилися в Україні, виросли там, почали формуватися. Ми відчуваємо себе українцями, які багато людей, які тут живуть. Навіть люди, які народились тут, в діаспорі, часто відчувають, залежно від виховання, відчувають себе українцями, і це невід'ємна частина їхньої ідентичності. Ну, але народившись, виросши, закінчивши школу там, я відчуваю, маю друзів, родину, це мій дім. І я не можу дивитися, як його руйнують і розбирають на шматочки, і вбивають братів і сестер. Ну, і ви організовуєте збір коштів, зокрема, але не лише. Ви також організовуєте найбільші акції, масові акції тут у Сполучених Штатах в підтримку України, в протести. Наскільки важко насправді сьогодні достукатися до урядовців і американської громади? А насправді зовсім не важко. Американці нас підтримують, американці розуміють. Але на жаль, для нас, для українців, американці втомились від війни, тому на відкритий військовий конфлікт середній американець не готовий, а американський уряд відображає думку населення. Але коли говорити про підтримку місцевого населення, про порушення громадянських прав, свобід, в цьому питанні американці нас повністю підтримують, вони розуміють це. І це питання є для них болючим, важливим. І в цьому питанні американський уряд нас теж підтримує, тому що це підтримують американці. Дуже часто українці якраз запитують, чому Америка не бере участі більше в конфлікті в Україні, чому не допомагає більше. В чому ви бачите цю причину? Як ви можете це пояснити, наприклад, українцям там в Україні сьогодні? Ну, це важко пояснити однозначно. Це треба розуміти, як працює політика і суспільство в Америці. Часто я розумію, наскільки це важко дивитися, поки вирішує світ, Європа, Америка, що робити, як ми зрозуміємо Путіна, коли люди помирають, коли країна значить, в такому стані стресовому постійно. Суспільство тут демократичне, але також є певні механізми в уряді і певна політика і геополітичні інтереси, які впливають на те, як приймаються рішення. І Обама, перш за все, президент Америки, і я розумію, що українці хочуть, щоб він щось зробив, але перш за все, це відповідальність наша. Очевидно, США дало гарантії колись, в Будапештському меморанді це постійно згадується. Але обурюватися це можна, і я також обурююся, але я зрозумів якийсь момент. Замість обурення краще зосередити свою емоційну енергію на чомусь позитивному і на тому конструктивному. Що можна зробити в цей момент? Як можна вплинути на уряд? Написати до конгресмена, сенатора, піти з ним зустрітися, написати петицію на веб-сайт, старатися якось вплинути на уряд, як можливо, з нашого боку. І це все, що ми можемо зробити. Ми не можемо, це обурювання і нерви, воно тільки забирає цей конструктив і віднімає. Ми можемо зробити більше, якщо ми не будемо витрачати енергію на ці всі інші речі. Ну, от ви якраз зібрали цих молодих людей, дуже активних молодих людей в цій групі разом, і якраз робите це, цей позитив, намагаєтесь не тільки збирати кошти, ви організовуєте інформаційні проекти і так далі. Яка у вас сьогодні, розкажіть трошки про інформаційні проекти, які ви робите, і друге, як ви сьогодні співпрацюєте з старшою українською громадою тут? Наскільки ви знаходите розуміння? А про інформаційні проекти, так як ми тут не можемо воювати зброєю, ми воюємо на іншому фронті, на інформаційному фронті. І найпростіше інформаційна війна проводиться через культурні проекти, тому ми обрали підтримку
культурних проєктів, які якраз цю інформаційну війну проводять. Зокрема, ми підтримуємо дуже активно. Зараз йде зйомка повнометражного фільму відомого українського режисера Лесі Калинської. Вони почали зйомку на Майдані, вони продовжують зараз знімати. І наскільки нам відомо, це єдиний повнометражний фільм, який зараз знімається, зараз працюють. А також ми працюємо з культурно-мистецьким проєктом «Ізоляція», які вимушені були покинути Донецьк. Окрім того, підтримуємо проєкт Дмитра Гаврища «Ukraine United». Це проєкт, серія інтерв'ю з людьми з усієї України, відображення громадянської думки в Україні і переклад різними мовами, донесення до людей в усьому світі. 30 секунд. Про співпрацю. Співпраця з громадою. Зараз українці об'єднані не лише в Україні, а й за кордоном. І, напевно, такої співпраці, як є зараз, не було ще ніколи в Сполучених Штатах, зокрема. Ми дуже активно співпрацюємо з старшими організаціями, mm-hmm. зокрема, з Українським конгресовим комітетом Америки, з «Новою хвилею», іншими організаціями, які допомагаємо їм в їхніх проєктах. Вони допомагають нам. Дуже дякую вам, успіхів. Дякую. І нагадаю, гостями студії «Час тайму» була Люба Шипович та Богдан Починяк, активісти групи «Разом».